Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаєва, також глядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв». Сьогодні середа, 9 вересня, на студійному годиннику 17.20. Розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Нагадаю, телефон нашого прямого ефіру 76-92-40, код міста 0512. Арешт майна – проблемні аспекти. Такою є тема сьогоднішньої програми. На Миколаївщині почастішали випадки звернень громадян з питання скасування арешту з майна, яке належить особі на праві приватної власності. Про це повідомили у Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Від початку 2020 року за консультацією з цього приводу до центру звернулися близько 50 осіб. Що означає арешт майна власника та які наслідки за собою тягне, як діяти в подібних випадках, що необхідно знати і куди звертатися, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії начальниця відділу правопросвітництва та надання безоплатної вторинної правової допомоги Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Вікторія Пазурчик. Вітаю вас, вітаю Вікторія. Вас, Анжеліка. Ну і давайте розпочнемо з того, що ж таке арешт майна власника, якщо ми говоримо про цивільні правовідносини. Так, ми говоримо про цивільні правовідносини, бо центри надають допомогу з цих цивільного права. Що необхідно знати? По-перше, що арешт майна – це захід тимчасового характеру до його скасування у встановленому законодавством порядку, законом. Для чого призначений арешт майна? Для того, щоб позбавити право на відчуження, навіть я б сказала не позбавити, а огранічить, обмежити право користування, розпорядження майном. Це може бути як нерухоме майно, так і рухоме майно. Тобто ми кажемо, як це, наприклад, це може бути квартира, це може бути транспортний засіб, а також це можуть бути грошові кошти на рахунках в банку. Для чого це все робиться? Угу. Це робиться для того, щоб вказане майно не було розтрачено, наприклад, чи не було пошкоджено, тобто щоб воно збереглося на протязі вказаного часу, коли необхідний вказаний арешт, для подальшого її реалізації чи повернення боржнику або стягувачу. Ну, розкажіть про ситуації, які можуть трапитися з громадянами, ну, та будь-з ким, так, можуть трапитися ситуації, коли, ну, вони пов'язані з арештом майна. Так, ну, по-перше, я б хотіла зазначити, що взагалі-то арешт, може, особи будуть вважати, що це таке, їх не коснеться ця справа. Проте, наприклад, якщо ми забажали продати чи подарувати власне майно, да, то ми звернемося до нотаріуса для оформлення договору купівлі-продажу або договору дарування, або навіть договору довічного утримання догляду, та при оформленні вказаного правочину можуть виникнути підстави, що нотаріус вам відмовить та скаже, що вказане майно перебуває під обтяженням. Будь ласка, зніміть арешт та звертайтеся до мене для оформлення подальшого правочину. Тобто у вказаних ситуаціях також необхідне буде зняття вказаної заборони арешту. Також може бути інша обставина. Коли ви прийшли до банку для того, щоб зняти свої грошові кошти, ви, наприклад... Ну, з депозиту, так? Да? Можна з депозиту, однак також це може бути, наприклад, ви працюєте та отримуєте грошові кошти на рахунок банку. Ви звернулися до банкомату для того, щоб зняти готівку, ви не можете її зняти, банкомат не надає грошових коштів. Ви звертаєтеся до відділення, а вам кажуть, що ми не можемо видати, оскільки рахунок арештований. І надалі вам необхідно буде виясняти, тобто це також арешт. Тобто з усіх цих обставин, чи, наприклад, інший, що може бути, ви забажали продати автотранспортний засіб. Ви звернулися до відповідних органів для перереєстрації цього транспортного засобу та дізнаєтесь, що ваше майно знаходиться під обтяженням. Зніміть, будь ласка, арешт, та ми продовжимо, ну, робити за тим, чим ви прийшли. Тобто в таких випадках це може статися.
Я так розумію, що арешт здебільшого накладається на боржників, так? Мова йде про боржників. Це може бути боржники, а також це може бути у рамках судової справи позивач та відповідач і наявне спірне майно. Для того, щоб це майно не було продане, чи надане, там, наприклад, в оренду, чи взагалі позбутися вказаного, наприклад, тих самих грошових коштів чи автомобіля, то заборона накладається в рамках судового провадження. Тобто, по-перше, якщо розділити, які бувають види арештів, навіщо вони потрібні, це на стадії виконання рішення, тобто всім нам відома виконавча служба, це може бути державна або може бути приватна, приватний виконавець, тобто на стадії виконання рішення отримала особа рішення, наприклад, для того, щоб стягнути якісь грошові кошти, чи, ну, наприклад, продовжуємо з цим випадком, та звертається до виконавця, оскільки боржник не повертає вказаних коштів. Та державний виконавець відкриває постановою виконавче провадження та накладає арешт на усе рухоме, нерухоме, на усе майно боржника, де би воно не знаходилося та з чого воно б не складалося, навіть якщо сам державний виконавець чи приватний не знає, не встановив обсяг вказаного майна. Mm-hmm. І в рамках цього виконавчого провадження також може бути накладені інші стягнення санкцій, однак накладений арешт. І до повного виконання вказаного рішення суду, наприклад, повернення грошових коштів, майно перебуває під обтяженням. Коли сплачує боржник всі грошові кошти, то в цьому випадку арешт вже нам не потрібний, тобто ризики для того, щоб зберегти майно, вони відсутні, та арешт знімається постановою про закриття виконавчого провадження. Тобто він автоматично знімається, або для цього потрібно щось... Ні, він не знімається автоматично, то есть його знімає у своїй постанові, прописує державний виконавець. Тобто це не відбувається автоматично. Uh-huh. Коли державний виконавець чи приватний виносить постанову, він вказує, що закрити виконавче провадження у зв'язку з, наприклад, його виконанням, виключити з реєстру там боржників особу та зняти заборони, всі обтяження, які були накладені в рамках провадження. Тобто ця постанова, це знімається арешт. Однак бувають випадки, коли чи забув державний виконавець, чи, наприклад, було закрито виконавче провадження в зв'язку з тим, що воно не виконано, воно просто закрите в зв'язку з тим, що проведені дії не знайшли майна, нічого, тобто і рішення не виконано. В цьому випадку буде закрито виконавче провадження, буде повернути виконавчий лист до стягувача, що він може подати там в окремому випадку, в надалі це. Однак арешт буде зберігатися. Тобто це один випадок. Інший випадок – це в рамках, як вже казала я, судового провадження, коли є позивач та є відповідач, наприклад, вони можуть мати спір із різних правовідносин, ну, щодо майна, наприклад, там розподіл майна подружжя, наприклад. Угу. І якщо один із подружжя, чи сторона по справі, позивач чи відповідач, він має побоювання того, що, наприклад, недобросовісний його противник, так скажемо, може продати це майно, чи його частину. Та в цьому випадку необхідно накласти арешт до вирішення спору по суті. То вказаний арешт накладається за заявою однієї сторони у рамках судової справи, подається заява, і вказаний суддя, він, який розглядає справу, він накладає арешт. Це називається забезпечення позову. І накладається арешт, і в рамках цього провадження, тобто арешт не знімається. Також, коли рішення вже набуто, да? За заявою сторони вказаний арешт знімається, і вже, оскільки вже не потрібно. Однак бувають також, хочу наголосити, випадки, коли особи не обізнані, і вони не звертаються в подальшому для зняття, тобто з заявою до суду в рамках цього провадження. І буває так, що минуло там 5-10 років, і арешт зберігся на підставі, колись там був суд. Тобто це також може бути обставина, і не потрібно цього боятися, необхідно звертатися до юриста. Ну, це цікаво, як людина може дізнатися, наприклад, що її майно, там, рухоме або нерухоме, знаходиться під арештом, тільки безпосередньо під час якихось дій, да, ну, нотаріальних, пов'язані, да, з... Ну, якщо в нас добре працює пошта, да, то від державного виконавця чи від судових органів ви отримаєте повістку, повідомлення, ухвалу суду, постанову. Однак частіше це, коли особа забажала якесь майно реалізувати, наприклад, чи
інші обставини, якщо помер якийсь родич, і вони звернуться до нотаріуса для того, щоб оформити спадщину. В цьому випадку вони звертаються до нотаріуса, надають ряд документів, там підтвердження родинності і таке інше. Однак нотаріус каже, що це майно знаходиться під обтяженням, під арештом. Тому, будь ласка, зніміть вказаний арешт. Тобто ще таким чином можуть дізнатися особи про наявну заборону відчуження майна. Ну, давайте поговоримо про конкретні справи, якими і ви безпосередньо займаєтесь і займалися. Як приклад, ви навели ситуацію з оформленням спадщини. Маємо коментар мешканки Миколаєва Ольги Олексіївни, яка і потрапила от саме в таку ситуацію. Ну, в общем, мама у мене умерла, а я одна у мами. Мама у мене померла, а я одна у мами. Більше у мене тут нікого немає. У мене діти живуть далеко звідси. І коли мама померла, я запізнилася вступити у спадщину. Я пішла до нотаріуса, а той сказав мені, що тільки через суд. Тоді я пішла до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Там вже написали всі ці листи і подали до суду. В суді мені вже подовжили термін вступу в спадщину. Потім я пішла до державного нотаріуса. Третій рік все тягнеться, а потім стала я оформлювати і виявилося, що на будинок накладено арешт. Начебто у 84-му році мама взяла позику, а у 2006 році, тобто через 22 роки, на будинок наклали арешт і мені довелося знову через суд доводити. І головне, що вони не знали, мій це будинок чи не мій. Знайшлося 5 будинків з такою ж назвою вулиці і таким самим номером будинку. І знову допомогли мені у безоплатній правовій допомозі. Знову писали ці заяви, знову був суд, і рішенням суду мені зняли арешт. Я виграла. А ось тепер я піду туди на Адміральську, там вони повинні зняти його. І тільки після цього я буду оформлювати права на спадщину. Я буду оформляти права на слідство. Так, почули коментар мешканки міста Миколаєва, яка ось потрапила в таку ситуацію, коли при оформленні спадщини так виявилося, що будинок знаходиться під арештом. Можете якось прокоментувати ось цей випадок? Чи були якісь проблеми, складнощі в цій справі? Це була цікава справа, це моя справа. Да, в минулому році ця особа звернулася для поновлення термінів вступу в спадщину, дійсно. Ми поновили ці терміни, вона звернулася до нотаріуса. І в цьому році нотаріус вже знайшов цей арешт та знову відмовив у оформленні спадщини до зняття вказаної заборони. І ми зверталися до суду, підготували усі документи. Ускладненням цього в цьому випадку було те, що арешт старий і був накладений у 80-х роках минулого сторіччя. Особа, яка померла... Жінка сказала, що у 2006-му начебто, можливо, там є якісь розрізнення. Ні, вона сказала, що арешт був накладений в 96-му році, а ми надавали запити до державної нотаріальної контори, і там були відомості о тому, що в 84-му році її мати, це з цих відомостей, я вам розповідаю ситуацію, з цих відомостей вбачалося, що її мати працювала на підприємстві, і тоді надавали суди, надавали грошові кошти під зарплату. І обтяженням було те, що наклали арешт на майно, яке належало особі. І в подальшому вона звільнилася. І вже виплатили усі суми, суди і таке інше. Однак арешт залишився. Однак на той час арешт накладали державні нотаріальні контори. Вони були уповноважені на це. І в 96-му вказаний арешт був накладений, дійсно перенакладений. І коли вона вже в 2020 році, в цьому році звернулася до нотаріуса, він їй відмовив оформлення спадщини в зв'язку з тим, що необхідно узгодити усю позицію. Оскільки вона написала заяву та мала намір вступити у право в спадщину, на оформити право власності на підставі в смерті її матері, то це дійсно є прецедент, це є
ситуація для того, щоб можна було звернутися до суду та зняти вказаний арешт, оскільки це буде порушувати її оформлення, тобто це порушує її фактично права, вона має намір, вона не має змоги оформити спадщину через цю обставину. Ми направили ряд запитів до Державної нотаріальної контори, ми встановили, що саме це було за підприємство, ми направили запит до самого цього підприємства, воно дійсно ще працює, оскільки буває інші обставини, коли вони ліквідовані, та необхідно шукати правонаступників. Це вже складніше зробити. Це дуже, да, це складно, однак в цьому випадку це було добре. Вони відповіли, що дійсно ніяких претензій вони не мають, вони не мали, та й пройшов дуже багато часу, більше 30 років, тобто, якщо навіть би вони мали, вони повинні були б звертатися раніше. Ну, в цьому випадку, тобто, все було добре, і на підставі вказаних відомостей ми звернулися до суду, до районного суду в місті, для того, щоб зняти цю заборону. І дійсно суд пройшов позитивно, задовольнила позовну заяву суддя. От. І в подальшому, оскільки був карантин, ну і наразі карантин, однак на той час усі рішення, які приймалися, тобто термін набрання законної сили, рішення 30 днів, якщо не подана апеляційна скарга. В цьому випадку, оскільки карантин, вона не мала змоги отримати рішення, оскільки усі терміни були зупинені. І лише із 17 липня ці терміни возобновилися, і 17 серпня усі рішення набрали законну силу, які були прийняті в карантин, якщо було не подано апеляцію. Та ми наразі чекаємо підписане рішення суддею для того, щоб вона дійсно мала змогу звернутися до Центру надання адміністративних послуг, зняти цю заборону і звернутися вже до нотаріуса втретє. Так, знову таки. Так, так, і оформити вказане майно. Угу. Чи були у вашій практиці інші от подібні випадки, можливо, інші якісь? Так, у мене 4 справи от, схожі на цю, тобто коли громадяни оформлюють спадщину і необхідно звертатися. Одна справа була, що необхідно було шукати правонаступника, однак вказана організація, вона була ліквідована, проте там це державний орган, тобто правонаступником ми знайшли правонаступника та зняли арешт в цьому випадку. Також бувають інші випадки, наприклад, в мене була справа, коли особа взяла кредит. Угу. Було рішення суду о тому, що стягнути грошові кошти, і був накладений арешт на все майно. Потім ця особа помирає і звертаються до нотаріуса спадкоємці для того, щоб оформити спадщину. Однак нотаріус каже, знімайте арешт, бо я не можу оформити. І ми зверталися до банку, отримували довідку, оскільки був виплачений цей кредит, тобто також це досить вдачна ситуація. І на підставі вже отриманих довідок, що ніяких претензій немає банк, стягувач, який обтяжувач, та ми знімали вказаний арешт. Також була інша справа про коли, наприклад, був накладений арешт на грошові кошти. Ця справа була у карантин. Коли особа звернулася до банку для того, щоб отримати грошові кошти, свою заробітну плату для сім'ї, однак працівники банку повідомили, що ваш рахунок заблокований, заарештований, і довелося отримувати довідки, вибудовувати цей ланцюжок, куди потрібно звертатися до державного виконавця, хто наклав арешт, тобто і таким чином ми також стягували, оскільки якщо арешт накладений на майно, це він може бути, однак у окремих випадках, коли це майно, це єдині грошові кошти, які особа там харчується, купує одяг, тобто це не має права таким чином, тобто усі грошові кошти забираються, якщо арешт накладений. Угу. Тому в цьому випадку це була невірна дія, неправомірна дія, це дія, яка порушує права боржника. Та арешт був знятий не в судовому порядку, а ми склали листа до приватного виконавця, повідомили, що це був арешт, що повідомили, що це був рахунок виключно для особи, яка отримує заробітну плату на це, і це годувальник сім'ї, та державний виконавець скасував це обтяження, і ми вирішили це запитання. Угу. Ну, ви вже сказали про те, що, ну, ким може бути застосований, так, арешт. Це да. Державна виконавча служба, да? Так, суди, да. Якщо ми кажемо про зняття арешту з судами, то я можу розказати про порядок, яким чином. Тобто це можна зробити лише через суд, я так розумію? В рамках виконавчого провадження це можна зробити державний виконавець. Якщо виконавче провадження наразі діє, воно не застаріле, тобто це знімається державним виконавцем. Якщо
заборони, підстава, обтяження відпала, тобто особа виконала всі зобов'язання. Якщо ми кажемо про судовий порядок, в судовому порядку також, якщо це було протягом розгляду справи, то суддею на підставі заяви сторони може бути скасований вказаний арешт. Однак, якщо упущений час та в рамках цих проваджень, як виконавчого, так і судового, не були зняти вказані заборони, а минув досить довгий час, наприклад, там, довгий час, там, декілька років, то в цьому випадку це лише виключне звернення до суду. І необхідно надавати підтвердження, що ці обтяження вже не мають сенсу, не мають цілі, на які вони були накладені. Mm-hmm. Тобто таким тільки в судовому порядку, якщо це неможливо зробити у досудовому порядку, так кажемо. Mm-hmm. Коли ще застосовується накладення арешту на майно? Це арешт на майно накладається у випадках, якщо є реальна підстава вважати, що вказане майно може бути, щось не може статися, так я б сказала. Тобто, якщо це, наприклад, автотранспортний засіб, да, то вказана машина може бути продана, наприклад. Так. Коли, наприклад, також ділиться майно подружжя, що один з подружжя недобросовісний, то може це майно продати. Це може бути у рамках, наприклад, особа позичила грошові кошти комусь, чи, наприклад, банк позичив грошові кошти. Та може бути, наприклад, іпотека. Да? Тобто, якщо особа бере кредит, то в цьому випадку це буде реальні підстави, щоб особа повернула вказаний кредит. Тобто, це накладається заборона відчуження цього майна до виплати в повному обсязі вказаного кредиту. Тобто, коли необхідно в зобов'язання надати якесь майно. Тобто, таким чином може бути накладений арешт. Якщо ми кажемо щодо зняття арешту, да, то вам все ж таки необхідна буде допомога юриста та складення процесуальних документів до суду. Ми надаємо первинну правову допомогу, тобто допомогу у складенні заяви в досудовому врегулюванні. Тобто ми можемо надати правове роз'яснення, а також допомогти скласти заяву до державного виконавця чи до суду для того, щоб зняти вказану заборону, якщо це наразі це нагальне питання. Однак, якщо там час упущений, це виключно судова справа, ми також надаємо, ми призначаємо юриста чи адвоката із числа працівників, чи адвокатів, які співпрацюють з нашим центром. І вже починається порядок для підготовки документів до судової справи. Тобто збираються усі докази, які підтверджують, що заборона вже не потрібна, тобто ризики наразі відсутні. І в цьому випадку складається позовна заява до суду, до районного суду. Вказані позови, вони відносяться, тобто куди звертатися, по місцю знаходження майна. Якщо це майновий спір, наприклад, нерухоме майно, то це ми звертаємося до суду в районі, де це майно розташоване. Якщо це, наприклад, грошові кошти, чи це може бути щось інше, то в цьому випадку ми звертаємося за місцем реєстрації відповідача. По вказаним позовам судовий збір складає 840 гривень 80 копійок, якщо особа не звільнена від сплати судового збору. Вказана сума діє протягом року, вона була встановлена 1 січня 2020 року. Та діє. Вказані справи, вони розглядаються декілька місяців, тобто 2-3 місяці, якщо там не карантин, чи якісь інші обставини, якщо відповідач чи ця організація дійсно прийде або надасть підтвердження, що заборона відпала, відсутня і таке інше. І на підставі вказаного рішення, тобто саме рішення, воно не є автоматичним зняттям арешту. Це також треба розуміти. Тобто на підставі вказаного рішення необхідно звернутися до уповноважених органів. Це центри надання адміністративних послуг, а також нотаріуси мають це право на зняття вказаного арешту ця вказаної заборони. Там протягом 5 днів ви звертаєтеся до центру надання адміністративних послуг, надаєте усі докази на підтвердження, тобто рішення суду, яке набрало законної сили, а також ряд інших доказів для проведення зняття заборони відчуження майна. Та знімаєте арешт. І потім надалі ви можете виконувати усі інші дії, які вам потрібні, там продавати майно, чи, наприклад, все, що інше, отримувати спадщину, оформлювати. Тобто, вже в подальшому необхідно таким чином діяти. А ось цікаво, Вікторія, чи може людина самостійно пересвідчитись, чи не перебуває майно під арештом, або ж пошукати якісь дані щодо іншої людини, наприклад, у якої вона хоче придбати там щось, не знаходиться її майно під арештом на даний момент?
Так, ця особа може це зробити. Існує декілька варіантів вирішення вказаної ситуації. По-перше, вона може звернутися в єдиний реєстр боржників. Це на сайті ви можете знайти державне виконавче. Тобто зайти на сайт, так? Так, зайти на сайт, подивитися за прізвищем, ім'я, по батькові, вказана особа буде висіти чи бачитися боржником, наприклад. Це, наприклад, може бути також справи стягнення аліментів. Да? Так, тобто, наприклад. Да, да. Так. Чи особа може звернутися до нотаріуса або до того ж самого центру з надання адміністративних послуг. Ця послуга є платною, однак за, наприклад, якщо вона має ім'я, прізвище по батькові, паспортні дані особи, чи вона, наприклад, має намір придбати нерухоме майно, вона знає адресу вказаного майна, тобто вона може отримати довідку, чи перебуває вказане майно під обтяженням. Це можна дійсно, можна зробити. Щоб не було несподівано, коли вже прийшли до нотаріуса, дійсно, наприклад, оформлювати правочин, і тут нотаріус каже, що неможливо цього зробити. Так, ну що ж, буду вам дякувати вже, пані Вікторія. Сьогодні ми говорили про арешт майна, проблемні аспекти цього питання, що робити в таких ситуаціях, коли особа, наприклад, стикається так з арештом майна, наприклад, при оформленні спадщини. В нашій студії була начальниця відділу правопросвітництва та надання безоплатної вторинної правової допомоги Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Вікторія Пазурчик. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».